Спокой вам Божий, братья, сестры, мочеря, пшечели. Сыщцы, которые знают, что есть такое спокой Божий, знают, что есть такое спокой Божий. Вітаю вас всіх милостью Пана Бога нашого і милостью Ісуса Христуса. Спокій Божий нех буде вам умножений. Нехай раз прямо так пристоє нас, аби ми виконали всяку справедливість. Написано, не сім ти хрем слова к зіспеці, але кажем слом, хоча чим просто Боже. А ще написано, не бачу кучу Пана Бога твого. Ось про читання, але воно написано, Пану Богу твоєму кланяйся себе, а йому самому судить будеш. Покатуйся, аль мам ще привізилось крест небеське. От це замна, оцені вас робить вами люди. Останній сак робити в духу, аль мам їх є крест небеське. Дуєн сак робити сметіста, аль мам оні постійні б'єда. Він сачіші, аль мам оні земі чинічні ощада. Він сак трозі лакна і прагна справедливості, аль мам оні постійні б'єда. Він са милосердні, аль мам оні милосердя достатня. Він сак ключі сто серця, аль мам оні образ Бога оглядає. Ца покой чинічі, аль мам оні снами Божими названі б'єда. Він сак трохи стерпа прислонував для справедливості, аль бам іхі з кресту небеске. Ну я бежі кла вас, гречь Петра, слава с вас. І муть усе ка зарець прийти к вам, клава для мне. Радующе, учеще, аль бам заплата ваша вита есть небеса. Так вам присылали прохи, кто же были пред вами. Ну есть соль земи. Есть соль смак страшный, чем же соль из беда? Ну а чё сегодня здесь голоте? Только была пресс, между сонной потопной от лючей. Вы еще свято свято. Не можешь утаить мясо, кисти есть на верхней горы. Там лишь свечку не ставили, ей покрасец. А люктарс. Ще слишком, хто ще вдома. Так не світі світа ж ваші пшежмі, ваші добрі вчинки, і хвалі Отця вашого, який є в небесах. І внімайте, що ми прийшли знищити закон або пророки. Не прийшли знищити, але виповнити. От я правду веду вам, аж прийме небо і землі, єдна креска, або я та лідерка не прийме закону, все стало. То це порушує єдно з тих, розказання мені ще, так люди научі. Я назвав нам менше крест небеським. От ці небесі научі, я назвав великий крест небеським. Здравия веду вам, если справедливость ваша не обетовала ніж наушливых решейцев, на способом нечего говорить о небесах. Ты честь повезен старым. Небес забил, то голубь забил, без живен саду. Я вам поверю, каждый, который гнев на брата своего, без живен саду. Кто сеешь брата своему рака, без живен обказан от рады. Кто сеешь плазне, без живен умеха угневой. И то, что если бы приносил был даже дар твой, а там спелом, кто брат твой мацу против к тобе, завтра дар свой пришел таржем, и теперь поедначишь братом твоим, потом пришедший второй дар твой. Бач приятно з причини помолишся, бо знаєш, що нічого дрожі. Віж нас причини мінялися зем, це склар себе так визвершено семіці. Здорово відом, не вийшов тата, що нас наті квартник. Та честь пойдем, на місце залозав. Я повірен, кожен, кого вірза невеста, аби прождав, поміняв золото серце своїм. Добре око твоє як привозі, вирви я зручі тебе. Але мо почне сіє себе скидав один слунку твоїх, не зібяв, бо що скачав на міки. Право лека твоє як привозі, скажи же, я зручі тебе. Але мо почне сіє себе скидав один слунку твоїх, не зібяв, бо що скачав на міки. Там очі не є. Хто би ще після жони своє, як і заліц розводний. Я вам привідом, хто би ще після жони своє, прежде всього жалоство, привожу є жалоство, хто б ще пішов на паялцю залози. Але ще спочатку станем, старим, між кривою почекав, а то ж пана жечі мені пішаки після віони. Я вам привідом, а вже ж обичні мені почекали, а не на небо, бо то є лиця Божа, а не на землі, бо то ж потошким ток яко, а не шталім, бо то є м'ясто великого кроля. А не голову твоє без почекав, бо не можу чи ні до власа білого чорного. Ніх ти димову ваша біче, так, так, ні, ні. А особо того вечері було, то є щось легко. Дещо спочатку, око за око, зап за зап. І вам повідом, не спрячаєш злему. В общем, хто б ще вчерв прав політик твій, настав мій другий, тим, хто ще сторон прав хоче, зупишу всю часть, пусть мій плащ, то його приусил глатим не одним і лишнім, тві, тим, хто проще дай, а не мав тим, хто ще ще пожичить. Дещо спочатку, бече мило ближче твого, бече мало ненавище прияще твого. І вам повідом, мінуші прящі ваші. Послухайте тих, хто вас шикинає, добре чинчить тим, хто вас має ненавище, може тим, хто вас таке пришадує. Ви ще були синами Отця вашого, Крест Небеса, аж вам Он спробує школи сонце Його, назнає на добре, а пуще дещо на справедливе і на несправедливе. Аж вам ми ще пішли милували тих, хто вас мило до заплати не спіється. Аж ще ніж таке не чиня, щоб тих братів ваші ласка пшимували, що звяжі чиня, аж пока не таке не чиня, бачите, де сконалі, як Отця вас небі де сконалі є. Лише після мужа ваше не чиня перед людьми для того, аби були в день у них, ви нас заплати не спіється. Лише чинчал мужні, якраз перед зарпотрабить, прийшли у чиня, по вулицах, де в день люди. Рав я до вам ізбір заплат своє. Зі час мужні, нехай мій рвіса твоє, сіня правіса твоє. Вже мужня твоя була вскритуща, а очі твої, хто вас вскритуща, дати бі явні. Ти ще модріші, маєш прийти люди, а любив оні з громадження, хромах улі, сто рейзі ще модля. Рав веда вам ізбрав за вас твоє. Ти ще модріші, ніж до коморі твої, а зваш віш твої. Росі очі твої, хто вас вскритуща, очі твої, хто вас вскритуща, дати бі явні. А моя ще ваші веломовні, капогані, а любив оні мені має збіна висока для оної своєї ломовності.
Mas tedy podobnymi. Wiecie, jest właśnie bieżki, czego potrzebuje się, ranie, niż byś go prosili. I tak się mylicie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Przecież imię Twoje, przyszli jest Twoje, bać wolę Twoją, jako w niebie, tak na ziemi. Jemu naszą powszechnienną daj nam dzisiaj, odpuszcza nasze winy, jak my odpuszczamy dwajcom naszym. Nie mocno nas pokuszenie, ale zbaw nas od złego. Odmów Twoje jest prosto i moc i chwała na wieki. Amen. Odmów się odpuści ludzi opadki ich, odpuści też i Wam Ojciec Was Niebieski. A jeśli odpuści ludzi opadków ich, Ojciec Was Niebieski, nie odpuści Wam opadków Waszych. Jeśli prosimy, aby ci ludzie się mieli twardzi, oni twardzi swoje zmienienia, bo się za mną ludzie spuszczą. Robię to Wam i zbrał zapas swoje. Jeśli prosisz, masz głowę Twoje, umie być Twoje. Bo się mylę jawno ludzie spuszczą, a oczu Twoim, które skryty się, a ojś Twoje, który Was słyszy, da Tobie jawnie. Nie skarż się sobie skarbą na ziemi, gdzie moje żak nisi, i złodzieje podkopy kradna. A skarż się sobie skarbą na niebie, gdzie moje żak nie zwyczaj, i złodzieje nie podkopy nie kradna. Pogądźcie, skarb Wasz tam jest serce Wasze. Okej, świata ciała. To proste oko Twoje, zaskrzyczał Twoje świetle bezie, to zrosty oko Twoje, zaskrzyczał Twoje bez ciemności. Jeśli jest światło, które to bez ciemności, jeśli ma ciemność, tylko wiecie. Zadań nie można mówienia Panom, albo innego mam nienawiść, którego mielować, wiecie, a wrażenie żadnie, że jest garcie, nie może się Bogu służyć i mamonie. Dlatego powiem to Wam, nie troszcie, że żywot Wasze będziemy jedli, ale będziemy pili, nie przeciało Wasze, się będziemy przeżywali. Że żywot nie jest daleko, znaczniejszy pokarm, a ciągle rodzinie. Puszczam tak niebieski, jeśli się nie zna, nie zbiera dokumień, chociaż was niebieski żywy je. A wy nie lekarz zaczęliście na dnie. Kto z was troszkę myśleć może przydać rzeszły jako lokus jeden. I założenie przeszły troszeczkę, przypaście liliom polom jako rosnę. Ja prosiłem, przydałem po jednom za Solomon. Zyskie stały swoje niebo tak rodziano jako jedna z tych. Strał polno, który się jeść, nie utro była pieśń żoną, bo tak rodziewa. Kolki wieści, odzień on was ma wiery. Troszcie się mówić, że będziemy jeli, ale będziemy pili, nie pracowało wasze, się będziemy przeżywali. Wszystkie tego pokania szuka. Bo wiecie, chociaż was niebieski i tak wszystko potrzebujecie. Czekanie prąd Królestwa Bożego sprawiedliwości jego, wszystkie te będzie Wam przydano. Troszcie dajcie już trzeci dzień. Albo trzeci dzień troszkacie będzie o swoje potrzeby, to są dzień o swoim otrapieniu. Nie zaszcie, aby się nie byli sadzieni. Albo jakim sadom sadzicie, takim będzie, że się sadzieni, jaka miara mierzycie, taka Wam odmierzona będzie. A czemu już widzisz zło oko brata Twego, a belka Was nie mogę nie widzisz? A jak się szpat swemu, to pójdź swoim zło z oka Twego, to belka Was nie mogę Twoim. Ludniku, wyjmij per belka z oka Twego, to przecież, żeby się wyjął zło z oka brata Twego. Nie dajcie się tego psom, ani mieście przy waszych przyswini, już znacznie roztoptali k nogami swoim, wciwszy niż szarpali was. Prosi będzie dano, szukajcie, znajdźcie, kulacie będzie wam odporżono. A ten, kto się bierze, to szuka, znajduje, a temu, kto kulacie, będzie odporżono. To, jeśli was jest człowiek, jeżeli syn jego prosi o chleb, dał mu kamień, prosi o rybę, dał mu wieżę. Jeśli wy, to nie bierze zlimi, umiecie dary dobre, dawajcie się waszym, tylko wiecie, oś wasz niebieski, darze się dobro, tym, którzy proszę. Tylko tedy, czy byście chcieli, abyście wam ludzie czynili, jak wy czynicie im, tym sobą zakony prorocy. Хоче без часу брама, але вам пристойна справа, що дорога трапувала на трачині. І десь нісся піти ходжа. Але часна справа, що дорога трапувала до живота. Малах історія знайдує. Та ще вашого пророка, то приходить у вас у жінню овцем, а в нас савіші трапезні. То це їх позначі є. Зараз збираєш тіри охорони мінни, альбо зосту фігі, яко все-таки треба добре, очі добре, кого приносиш. А треба зле, очі злего приносиш. І може треба добре, очі злего приносиш. А не треба зле, очі добре, кого приносиш. Тільки треба, хто очі добре, кого не приносиш. Бо вчити вогонь вжушони, так зовце їх позначі є. Nie każdy, który miłuje Panie, Panie nie wniesie Królestwa Niebieskiego, który czyni wolę Ojca mojego, który jest w niebiesach. Wiele rzeczy winie ono, Panie, Panie. Zresztą imię Twoje nie prokowali, imię Twoje diablo mnie nie wyganiali, imię Twoje cudo wiele nie czynili, tyle powiadam. Nie znał Was, stopcie w domach, który czyni bezakonnie. I kto jest stukaty stąd mojego, czyni ich. Ty będą mierzył matrym, kto jest wydał domu na pocy. Był troszkę tony, przyszła po woś, wiatr wiali, gdzie żoną dom, a nie padł, był złożony na pocy. I kto jest stukaty stąd mojego, czyni ich. Ty będą mierzył nie matrym, kto jest wydał domu na pysku. Стал дуже готовний, пішла по очі, вятри в'яли, дежив на дом і впадав. Тільки був упадок його. З Панем Богом, Бог є смілость.